вечір. Гаряча лінія продовжує наш телевізійний ефір. І сьогодні в студії у нас Олег Гускін, виконуючий обов'язки начальника служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пане Олег, ну ми з вами зустрічаємось напередодні свята, напередодні Дня захисту дітей. Ну, власне, день і визначив тему нашої сьогоднішньої зустрічі. Захист прав дітей. В чому взагалі полягають права дітей, на що діти можуть розраховувати? Можуть розраховувати. Дуже добре сформульовано, розраховувати саме. Ну, ми всі знаємо, що діти – це особлива категорія людей. Правда? Вони мають особливі права. Ці права виписані в Конвенції ООН про права дітей. Цей день, коли конвенція ООН була підписана і в Україні відзначається 20 листопада щороку, День спільних діток, називаємих за права дітей, в інтересах дітей. Чому це полягається? Ну, насамперед, права дітей, які вони? Перше, це право на ім'я. От воно так називається, право на ім'я. Що воно означає? Це означає, що дитина від народження має право бути зареєстрована. Отримати свідоцтво про народження, що означає, що в неї є ім'я, є батьки, є громадянство тої країни, де вона народилася. Оце є неотъємлене право. Ну, саме перше право – це право на життя, насамперед, да? Потім право на ім'я, право на розвиток, право на інформацію, право на освіту, на ігру. На гру – це теж право дитини. Ну і ще там декілька особливих прав дітей, які відрізняються від прав дорослої особи. Угу. Це є права дітей. Право на неучасть в збройних конфліктах, ну є такі права, які вони все перелічені в Конвенції ООН про права дітей. Ну, добре, я можу помилятися, але так от активно про права дітей ми почали говорити не так давно. Тому що, ну, давайте згадаємо ті ж самі радянські часи, так? На права дітей, ну, тоді мало хто звертав уваги. І, а коли у нас так почали активно захищати дітей? І в чому полягає, власне, цей захист? Ну, захист вже в незалежній Україні прав дітей розпочався. Ну, система ця, яка була створена, яка діє зараз, вона розпочалася в 95-му році, коли був прийнятий закон про органи служби у справах неповнолітніх тоді ще та спеціальні установи для неповнолітніх, яким передбачено було створено при кожній райдержадміністрації, міськвиконкомі служби у справах неповнолітніх. Основним завданням яких було захист прав дітей. Тобто, треба не путати з соціальним захистом, тобто не забезпечення дітей грошима, да? Uh-huh. А захист їх прав дітей. І ну, в радянські часи не буду коментувати, не працював тоді в службі у справах дітей. Ну, ми всі знаємо, що основним захисником прав дітей є, власне, їх батьки. Це зрозуміло, це природньо. Від народження вони захищають своїх дітей, тому що вони бажають, щоб вони отримали найкращу освіту, найкращий фах, щоб у них було все добре в житті, там, одружилися, вийшли заміж, щоб все було добре і щоб дочекатися внуків і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це природний і в більшості випадків так і трапляться, це природний процес. Але не завжди це виходить так. Тобто є такі батьки, які не виконують належним чином свої права, свої обов'язки по відношенню до власних дітей. Вони перетворюються навіть у ворогів власних дітей. Вони їх експлуатують, вони примушують попрошайничати, да? Бродяжити. І в Миколаєві є приклади? Це було. Було. Ну, зараз, якщо зараз ми згадуємо зараз історію, то угу. Наприкінці 90-х, на початку нового століття, це було дуже масове явище. Поширене явище, так. Да. Ми всі пам'ятаємо, наприклад, центральна вулиця, вокзали. Так звані діти вулиці. Да. І це було, це, до речі, стало першим і основним завданням служби у справах неповнолітніх на той час, щоб убрати дітей з вулиці. І як ви це робили? Робили, ми проводили рейди. Ми, це от фізична от дія, да? Проводили рейди, виявляли цих дітей, з'ясовували, хто вони, документували, тобто, ну, ім'я, по батькові, де живеш, хто батьки.
І потім вже працювали з сім'єю. Працювали яким чином? Або ви виправляєтесь і нормально відноситесь до дітей. Заборонено жити за рахунок дитини. Заборонено жити за рахунок того, що вона напросить на вулиці. Або було таке явище, як мили машини, якщо пам'ятаєте. Дуже прилично. Ну, хорошо зарабатували ці діти. Більше, ніж середній був тоді по області заробіток. Нічого собі. Да, дуже достойно. І або, якщо вони не вирішують ці ситуації, не виправляють, то ми подавали позов до суду, позбавляли їх батьківських прав, і на той час діти йшли в основному до інтернатних закладів. Ну, наскільки, знов таки, наскільки я пам'ятаю, раніше вилучали з родин частіше, і дітей в інтернатних закладах дійсно було більше. Сьогодні, наскільки ми знаємо, на державному рівні, так, ми максимально намагаємось зберегти родину, аби дитина виховувалася саме з рідними людьми. Тим не менш, якщо все ж таки батьки не виконують свої обов'язки, дитина вилучається, тоді от доля дитини сьогодні. Ну, добре. Ще немножко історії. Ще... У 2006 році служба у справах дітей перейняла на себе функції від органів освіти по відносно дітей-сиріт, дітей позбавлення батьківського піклування. І з того періоду ми були перейменовані, тобто ми розширилися і стали службою у справах дітей. То були не повнолітні, а це діти. Тобто ми отримали і другий, як це сказати, ланку, другу ланку нашої роботи, тобто замкнувся цикл. Перша ланка вишукувала сім'ї, де батьки не виконують свої батьківські обов'язки, ухиляються від них, позбавляла батьківських прав за рішенням суду, а дитина отримувала статус дитини позбавленої батьківського піклування, а друга ланка служби у справах дітей влаштовувала цю дитину вже до іншої сім'ї. Тобто ми повністю не наповняли інтернатні заклади, не наповнювали їх, а влаштовували до сім'ї, міняли батьків цій дитини. Но немає такого завдання, от усі сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини, усіх них позбавити батьківських прав. Немає такого завдання. Ми знаємо, що відповідно до права дитини цієї ж конвенції, що там виховання, перебування в рідній сім'ї – це є одне із найважливіших прав дитини. Тобто ми повинні створити умови, щоб допомогти цій сім'ї, які ми називаємо, що вона потрапила в складні життєві обставини, вийти з цих складних життєвих обставин. Що це за допомога? Тут потрібно чуть-чуть доповнити. Це, наприклад, насамперед, це матеріальна допомога. Управління соціального захисту населення, наші колеги надають матеріальну допомогу. І по малозабезпеченню, і ну, там 9 видів матеріальної допомоги. І від народження дитини, таке інше. Це матеріальна підтримка сім'ї. Друге, це якщо сім'я не може адаптуватися в суспільстві, то Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молодіжі надає соціальний супровід. Що це таке? Це буквально сім'ї призначається соціальний працівник, який їм говорить, у вас безробіття обох батьків, що треба зробити? Піти до центру, зайнятися, зареєструватися, стати на облік по безробіттю. Не можемо зареєструватися, немає паспортів. Що треба зробити в цьому випадку? Сфотографуватися, написати заяву, отримати паспорт. І таке інше, і таке інше. Тобто за руку буквально водить, куди треба. Це соціальний працівник. Ну, якщо і ці заходи не дає доброго результату, якщо ми бачимо, що це умисне ухиляння, умисне виконання батьківських обов'язків, ну, наприклад, алкоголізм, да? Ну, це наркоманія. Це, ну, зрозуміло, що людина, яка страждає цими захворюваннями, вона не буде піклуватися за дитину, вона не буде ходити по установах, там, щось за себе думати і так далі, і так далі.
Тоді оце тоді тільки вже йде служба у справах дітей, виступає наперед і займається тим, що збирає матеріал на позбавлення батьківських прав. І в суді все доводить, що надавалась допомога держави, надавалась матеріальна допомога, надавалась соціальна допомога, але батьки проігнорували це все. І все ж таки відноситься погано до своїх дітей. І тільки потім позбавляється батьківських прав. Тобто це дуже складний і тривалий ланцюг собиті, так сказати. Угу. От. А вже після позбавлення батьківських прав, тоді служба у справах дітей вирішує, в яку форму сімейного виховання потрапить дитина. Обов'язково пріоритет надається усиновленню. Ну, ми про це трохи пізніше. А ви розкажіть, будь ласка, як ви відслідковуєте проблему? Адже ну, є діти або родини, які ну, от вони поруч, а є, наприклад, десь там у глибинці. Ну, в нас є система, ну, це не є таке оповіщення, да? Ми не можемо так сказати, але нам повідомляє насамперед освітяни, якщо це діти вже шкільного віку. Тобто, будь-який класний керівник, він розуміє, в якому стані прийшла дитина до школи. Вона голодна чи не голодна? Чи на неї одяг відповідно до сезону, чи не відповідно до сезону? І таке інше. Сінцями чи ускладження якісь. То класний керівник повідомляє завучу, директору школи. Директор школи знає, є інструкція, вони повідомляє службу у справах дітей, що потреба звернути увагу на цю родину. Тобто те ж саме у нас і лікарі, те ж саме дошкільні навчальні заклади, те ж саме ще і ну, зараз ЖЕКи вони реформуються, ну от експлуатаційні за містом проживання, сільські ради. І останнім часом дуже-дуже великий відсоток повідомлень про те, що дитини погано в сім'ї, це сусіди. Сусіди, от звичайні сусіди. На... Тобто сьогодні більш відповідальні так, ну, таке ставлення, так? Да? Дуже легко зараз, подзвонити на безкоштовну урядову гарячу лінію і повідомити адресу, і повідомити службу, не службу у справах дітей, а президента або уряд, о тому, що от сусідка, вона така-така, не годує дітей, там, мордує їх і таке інше. Дуже часто це повідомлення неправдиві, дуже часто. З інших зовсім мотивів. Ну, все одно ви перевіряєте. Ну, ми перевіряємо, да. Наші дії у всіх випадках одні теж. Ми випадки приймаємо до відома. Це тільки для того, щоб нам вийти туди. І ми виходимо в сім'ю, складаємо акт обстеження жилищно-побутових умов. І цей документ, акт обстеження жилищно-побутових умов, є відправною точкою для нас, з чого ми починаємо працювати. Тобто ми вийшли, побачили, що це, ну, як це говориться, ложна тривога, да? Що це ну, наклеп, не наклеп, неважливо так сказати, але що сусіди так, ну, неправду сказали, неправду сказали, щоб нікого не ображати. Це ми перевірили, все в порядку. А якщо дійсно випадок має місце, підтверджено все, ми з цього моменту дитину ставимо на облік в службі у справах дітей. У нас є облік саме дітей, де батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. Таких зараз у нас 1500. 1500, ну близько, да. Ну, от ви згадали 90-х роки, тоді було... Це ви згадали. Тоді було 15 тисяч. Нічого собі, 15 да, тисяч. Да. Ну, немножко, щоб, направді, сказати до справедливості, інший облік був, було більше категорій, ну, все одно, дуже много, у нас одніх тих, хто ночував на вулиці, жив на вулиці, було біля 700 дітей по області в той час. Тобто це дуже великі цифри були. Зараз не те, зараз не те. Значить, 1500 дітей, де батьки ухиляються до виконання батьківських обов'язків. Ми запрошуємо до роботи з цією сім'єю усіх колег, що я вже перечислив, управління соціального захисту населення, центр соціальних служб для сім'ї дітей і молодежі. Сім'я береться під соціальний супровід, а служба у справах дітей контролює.
Покращила ситуація чи погіршила? Скільки часу ви даєте на те, щоб виправити ситуацію? Немає типових. Кожна сім'я – це нова подія, це нові обставини. Немає типових. Ну, буває рік, буває півроку. Дуже різно. Буває так, що ситуація склалася, що ми відразу ми маємо право, відповідно до Сімейного кодексу, рішенням органу опіки та піклування відібрати дітей одразу. От сьогодні приїхали, бачимо, що дитина там має бути в родині, при безпосередній загрозі життю та здоров'ю. Ми розуміємо, ми визиваємо швидку допомогу, ми розуміємо, що якщо ми розвернемося і підемо оформлювати відповідні документи, то дитина може не дожити до ранку. Тому дитина, природно в цьому випадку потрапляє до лікарні, а вже, як відповідно до Сімейного кодексу, при рішенні органу опіки піклування, протягом 7 днів готується позов до позбавлення батьківських прав. Ну, це термінова ситуація, екстрене втручання. А штатне таке, що ми попереджуємо, допомагаємо, вмовляємо, виховуємо батьків, хоча це сильно не дуже наша функція, але ми це розуміємо, що, дітям краще з рідними батьками. От. Ну, якщо немає відклику, то позбавляємо батьківських прав. Якщо вас не пускають до житла? Таке буває дуже рідко. Як правило, ви потрапляєте, так? Да, я не буду розкривати секрети на общий загал. Ну, такого не буває дуже рідко, хоча у громадян є право нас не пустити. Добре, а прецеденти, коли батьки повертаються до нормального способу життя, наскільки це поширене явище? От ви кажете, є, і півроку, і рік, а є ж таке, що і більше можна спостерігати. Є таке явище, це одиничні випадки, на жаль, але є таке явище, що доходить до того, що одна із форм допомоги, ми можемо влаштувати тимчасово за заявою батьків, таких батьків, влаштувати дитину до Центру соціально-психологічної реабілітації. Їх у нас 4 в області. І Центр соціально-психологічної реабілітації. 9 місяців там дитина може жити. Це допомога батькам. Вони не годують її, не одягають цей період. Не навчають, можуть зробити ремонт, знайти роботу і таке інше. А потім, якщо служба у справах дітей пише на місцях, пише, що ситуація виправлена, що дитину можна повернути в родину, батьки приїжджають і забирають. І це дуже зворушлива мить, і, скажімо, хотілося б, що частіше, але таке буває. Таке буває. Добре, давайте поговоримо про насилля над дітьми. Наскільки це поширене явище в нашій області? І як в цьому разі, якщо дійсно там є насилля, є сенсі побиття, знущання над дитиною, як в такому разі? Ситуація, як сказати? Сказати, що зовсім цього нема, нельзя. Нельзя. Ну, сказати, що це явище, яке дуже-дуже поширене, теж нельзя. Є, можливо, просто не афішується. Не можна. Ну, в нас є на обліку там 61 дитина, яка постраждала від насилля. Це наш облік служби у справах дітей. Це насилля може бути психологічне, фізичне, сексуальне і таке екзотичне насилля економічне. Тобто, є така форма насилля в законодавстві. Ну, дитина не бачить кишенькових грошей, дитина не годування, це теж, якщо дитина голодує, то це яке, фізичне чи економічне? Фізичне, мабуть. Ну, от дуже важко визначити економічне насилля. Ну, воно є, тому що це є в міжнародних документах. От 4 випадки насилля. Насамперед, саме переважна кількість – це фізичне насилля. Це зрозуміло. Це наші традиційні методи виховання. На жаль, традиційні. Тут така, не у всіх, звісно, є такі ми. І тут така ситуація, що якщо це насилля несе тяжкі втрати здоров'я дитини, тяжкі травми, то це вже уголовна відповідальність. І там рішення переходить вже до правоохоронних органів, вони насильника можуть навіть під суд, позбавлення волі, таке інше.
Якщо це, ну, таке насилля, ну, яке не несе шкоду здоров'ю, да, то служба у справах дітей вирішує це питання теж, знаючи, що це рідна людина для дитини. Це батько там, чи мати, це просто з одного випадку позбавляти батьківських прав – це нереально, це і неправильно. Тобто з цією сім'єю працюють психологи, центри соціальної служби для сім'ї, дітей, молодежі, які є спеціальні психологічні корекційні програми для насильників. І намагаються зробити так, щоб не було повтору насилля. Ну, це знову ж таки залежить від тяжкості. Якщо це дійсно дуже тяжкий випадок, ну, ще не дійшов до уголовного процесу, то у нас є центри соціальної служби для сім'ї, дітей і молодежі в обласному, є обласний центр для жінок з дітьми, які от постраждали від насилля. Не тільки ж діти страждають від насилля, і жінки теж. І вони можуть, це в Вознесенській є таке відділення, вони можуть там 3 місяці знаходитись, поки там ситуація залагодиться, поки з насильником чим працюють, там працюють і таке інше. Можуть потім повернутися до своєї родини. Вот. Тобто здесь у нас діти перебувають на обліку з насилля близько року. Потім ми контролюємо ситуацію постійно. А чи буває так, що дитина сама скаржиться? Має право. Має право. А чи буває так, що дійсно користується своїм правом? Ну, дзвінки, вона має право на подзвонити. Зараз у нас були випадки електронного листа нам присилали. У нас працює, до речі, телефон довіри Служби у справах дітей 47-38-32. Ми, це в обласній службі у справах дітей, ми приймаємо всі повідомлення про випадки насилля і від дитини теж. Тобто ми реагуємо однозначно точно так же. Нам не важно, хто повідомив. Нам важно, цей випадок є чи не насправді. Перевіряємо його ми особисто. Тобто виїжджають наші працівники і перевіряють. Добре, якщо вже дитина вилучена із біологічної родини, ви намагаєтесь максимально влаштувати дітей в інші родини. І тут теж є варіанти. Є варіанти, так. Да. Ну, так, да, дитина відібрана, якщо відібрана чи позбавлена батьківських прав, тобто у нас є два, вони відрізняються юридично, два методи відібрання, це за рішенням суду позбавлення батьківських прав і за рішенням суду відібрана у батьків без позбавлення батьківських прав. Це юридично різні речі. Чому? Тому що позбавлення батьківських прав, дитина отримує статус дитини, яка підлягає усиновленню. Це важливо для тих батьків, які позбавлені батьківських прав. Тому що при усиновленні, якщо дитина буде усиновлена, то це вже невозможно повернути назад. Тобто є поняття тайне усиновлення. Мама, яку позбавили батьківських прав, вона ніколи в житті вже не відновить свої права через суд. А якщо дитина не усиновлена, вона має цю можливість. Довести в суді, що вона змінила спосіб життя, що вона нормальна мати, і тоді відновлять її батьківські права. Якщо відібрання дитини, то відібрання не має статусу дитини, яка підлягає усиновленню. Вона може потрапити лише під опіку і в прийомну сім'ю. Ну і до інтернату, звичайно. От юридична відмінність. Тому відносно до цих статусів, то ми розподіляємо дітей до сімейних форм виховання. Ну, пріоритет вже зрозуміло для всіх – усиновлення. Чому пріоритет усиновлення? Тому що дитина стає спадкоємцем нових батьків. Тобто є якісь соціальні гарантії? Абсолютно, як у любої рідної дитини. Тобто вона отримує прізвище, ім'я нове, отримує навіть дату народження нове. Має право батьки змінити дату народження в інтервалі в півроку від реальної дати народження. Все це за рішенням суду реєструється в органах РАХСу, видається таке ж саме свідоцтво про народження, не відрізнити.
Тобто вона перетворюється рідною дитиною цих нових людей і стає їх спадкоємцем. Вона зі всіх обліків знімається, тобто вона перестає бути дитиною-сиротою. А всі інші форми, це вже дійсно, тому що всиновлення – це не форма влаштування дитини-сироти, тому що дитина перестає бути сиротою. Це просто форма влаштування дитини. А прийомні сім'ї, опіка, піклування, дитячі будинки сімейного типу – це форми, де дитина не втрачає статус дитини-сироти, де чужі люди беруть до себе на виховання цю дитину, ну, беруть до 18 років, до повноліття. Після повноліття дитина перетворюється в особу числа дітей-сиріт, і юридичні зв'язки між прийомними батьками, опікунами, батьками-вихователями, піклувальниками розриваються. Тобто вона не буде спадкоємцем опікунів, ну, на той час піклувальника вже. Вона не буде спадкоємцем прийомних батьків і так далі, і так далі. У нас, на жаль, час вже вичерпано. Ми вже 26 хвилин, як заявлено, ми з вами поговорили. Але, ну, є у мене ще питання, і, ну, це, можливо, це буде тема для наступної зустрічі. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за відповіді. Нам все добре вам у вашій діяльності. Будь ласка.